почнемо зараз зі складу команд. Зараз почекаємо. Пробуває Віктор Петюк, зараз відзначається капітан команди Криля Донбасу. Ну і ми, напевно, розпочнемо зараз зі складу команд. Яланський, де в обіграш, Яланський пробиває і забиває. Олександр поміж ніг гол Кіпру і робить рахунок 2-8. Саме Яланський. Передача на партнера. Удар з дальньої місцеві Вітантон. Пивоваров. В обіграш. Пивоваров пробиває і забиває. Пивоваров. Удар. Пивоваров. В обіграш. Ходить за межі поля. Звичайно, з команда Юки в атаці. Лещенко пробиває і забиває Дмитро Лещенко. Ну що ж, ходить за межі поля. Повертатися, оскільки небезпечно, Юк вже атакує, Лещенко з м'ячем, пробиває і м'яч. Друга передача вперед. Є можливість у другого номера команди Криля Донбасу зрівняти рахунок. Перехоплення, контратака від команди Юк, і він підтримує, і забиває! Перехоплення, контратака від команди. Проходить передача. Проходить передача зараз на партнера, але Антоненко не дається переграти його. Пивовар на Лещенка, знову пивовар з м'ячем. Проходить передача на Дмитра Лещенка, але Гаврилюк рятує команду Криля Донбасу. Повертає на гол Кіпра. Гаврилюк буде зібрати м'яч, переводить на Мельника. Мельник буде просить, бо там не удар. І з зовнішньої сторони воріт. А тепер Зуй зупиняє від команди Криля Донбасу. Йде передача на Лещенка. Лещенка перебуває. А Гаврилюк рятує зараз команду Криля Донбасу. Масів відразу на Павлика. Павлик на Франка. Атака подовжує. Павлик з м'ячем на Франка. І Франко забиває зараз. Чудово зараз відкликнувся. Масів відразу на Павлика. Павлик на Франка. Атака. Павлик
іде в обіграш, пробиває Павлик і Гаврилюк вибиває м'яч на кутовий. Мозговий розганяє там команди Кріля Добасу, іде передачу. І не проходить передача від Демченко. Демченко, є можливість переграти Фанасіва, але не дійсно це зробити. Демченко на Пивовара, Пивовар чудово обігрує своїх опонентів. Пивовар налаштовує підвар, віддає передачу на Левченка. Левченко простріл і забиває Лещенко. Дмитро Лещенко робить рахунок 6-2. Левченко на Пивовара, Пивовар чудово обігрує своїх опонентів. Пивовар налаштовує підвар, віддає передачу на Левченка. Мельника знову Яланський з м'ячем. Вибачаюсь, Гаврилюк. Гаврилюк пострілює, відбувається гра в цій юбці. Павлик. Франко намагався піти в обіж. Яланський завадив йому це. Допрацьовує Яланський. Виходить, віддає передачу на Беднюка. Віктор має шанс забивати. І він це робить з допомогою Франка від його ноги. І Віктор Беднюк робить рахунок. Франко намагався піти в обіж. Яланський завадив йому це. Допрацьовує Яланський. Виходить, віддає передачу на Беднюка. Люк віддає передачу на Яланського. Яланський просто пробиває. Яланський Афанасів останню мить рукою вибиває м'яч зворіт. Беднюк має шанс забивати, але Афанасів іще й душно кидається в ноги капітану команди Кріля Добасу. І забиває зараз у нас Лещенко порожній. Юки. Знову Лещенко в атаці, передача і гол! Знову гол! Перехоплення від команди Юки.